Богдану 20. Він навчається у Івано-Франківському національному медичному університеті. Утім, попри це, встигає опановувати безліч хобі. Зокрема, Богдан виготовляє різноманітні мініатюри з паперу, дерева та металу. Перший паперовий виріб, пригадує, створив ще 10 років тому. У мене тато колись в дитинстві займався так само різьбленням по дереву. Відповідно, у нас є і його роботи. Я цим надихнувся і спробував. Відповідно, вийшло. Я був задоволений результатом і почав розвиватися в цій сфері. Спочатку я виготовляв мініатюри з паперу і старався з кожним разом здійснити все менше і менше мініатюру. До прикладу, мініатюрна троянда із металу. Із металу я виготовляю мініатюри не часто, і ця квітка виготовлена в єдиному екземплярі, також на подарунок. Утім, найчастіше Богдан створює мініатюри з дерева. Нині хлопець виготовив вже більше сотні фігур. Більшість подарував друзям або продав. Першим я виготовив моделі зброї, так як це було так само, як моє захоплення під час навчання. Якраз часу займався стрільбою, мав розряди. І перша мініатюра – це була модель РПК. Якраз вона є в мене тут представлена, зберіг її. Після чого ці моделі, напевно, наскільки я пам'ятаю, я її показав в школі. Відповідно, і це почалося там. Зроби мені, зроби. Навіть в школі є мої моделі, які я зробив на подарунок. Аби виготовити одну мініатюру, потрібно кілька днів. Цей процес дуже делікатний, пояснює Богдан. На виготовлення мініатюри зазвичай йде 4-5 днів, якщо це відповідно моделька, моделька машини. На виготовлення зброї відповідно менше, так в неї об'єм менше і мені ближче до душі, простіше. Усі фігури хлопець виготовляє вдома, а деякі інструменти теж довелось робити власноруч. Інструменти для виготовлення я підбираю собі сам, відповідно, і виготовляю з робіту, з підручних матеріалів, так як для виготовлення мініатюр буквально немає в продажі необхідного. Також хлопець займається гравіюванням. Кілька років тому Богдан спробував зробити напис на ножі. Йому вдалося, тож вирішив продовжувати. Цей надпис став для мене знаком, я його виконав одним із перших, означає він «Іду до своєї цілі». Часто Богдан гравіює на гільзах. Ось цей набір хлопець зробив у подарунок подрузі. Гравіровки на гільзах присвячені в честь здачі екзаменів моєю подругою. Відповідно, це всі гільзи її подарунок. На кожній з них позначений предмет, який ми здали, і і моменти, які найбільше запам'ятались з ним. Наприклад, на цій гільзі з фармакології позначено наше НБ, перше НБ, яке було за минулий навчальний рік. Здобуті навички, впевнений Богдан, знадобляться у професії, адже медицина – така ж делікатна справа, як і мініатюри та гравіювання. Якраз у виборі професії відштовхуюся від хобі, так як ця професія вимагає точності, акуратності, детальності. І результат побачить сотні. Також під час карантину Богдан почав малювати портрети, а ще колекціонує зброю. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».